Добрый день! Сегодня мы поговорим на тему, о которой поговорили уже все. Мы долго не освещали эту тему, потому что для нас настолько естественно профилактика, для нас настолько естественно следить за своим здоровьем. Сегодня со мной доктор Чойс Олеся Витальевна Сушко, доктор-фтизиатр, пульмонолог. Олеся Витальевна, кто же на сегодняшний день в зоне риска? Ну, в першу чергу, звичайно, як і будь-яка вірусна інфекція, коронавірус шукає собі тих людей, яких знижений імунітет. І цьому сприяють якраз і приморбідні супутні захворювання, хронічні захворювання. В першу чергу це серцево-судинні захворювання, гіпертонічна хвороба, підвищення артеріального тиску. Це цукровий діабет, ожиріння, а також уже літній вік людей, в яких знижений імунітет в зв'язку із віковою інволюцією імунної системи. А також інші пацієнти, в яких на фоні захворювань теж спостерігається зниження імунітету. Тому, я думаю, для нас, для кожного буде актуально освітлювати ті питання, які допоможуть і профілактувати хронічні різні хвороби цивілізації, а також підвищити і підтримати наш імунітет. Я думаю, що вже ми позбулися значної частини паніки, яка була присутня щодо коронавірусної інфекції. Тому що основні дані говорять про те, що хоч це і дуже заразний вірус, однак навіть безсимптомне протікання характерне для 45-50% людей. Тобто 45-50% людей, вони навіть не знають, що в їхній організм попав вірус, і це все протікає безсимптомно, без якихось побічних ефектів на фоні їхнього здоров'я. І далі уже у 40% протікає вже з легкими формами, 5%, по деяким даним, до 15% з запаленням легенів, і 5% людей, так генетично ще у них склалося, що вони більш сприйнятливі до цього вірусу COVID-19. Тому ми якраз сьогодні будемо говорити для тих людей, в кого є хронічні захворювання, і хто хоче якось легко перейти цю інфекцію, і щоб не було ніякої шкоди для їхнього здоров'я. Тогда какие вообще первые признаки, если мы уже говорим, да, о заболевании, о хронических заболеваниях, то я понимаю, что это снижен иммунитет. Какие первые вообще признаки сниженного иммунитета? Мы маем запідозрити, що у нас щось не ладиться з нашою імунною системою. Якщо людина, наприклад, відчуває постійну втому, знижену працездатність, синдром хронічної втоми, вона ніяк не може відпочити, виспатися, потім такі от безпричинні біля в м'язах, в суглобах, герпес на губах, який часто може протягом року з'являтися. Можуть бути часті застуди з затяжним протіканням, з ускладненнями, які переходять в бронхіти затяжні, в запалені легень, фурункульоз, потім грибкові враження шкіри. Теж свідчить про те, що не все лади з імунною системою. Папіломи, бородавки на шкірі, часті ОРЗ більше 5 на рік, більше 4-5 на рік. Тому що якби допускається для дорослого 3-4 рази на рік перехворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції. А якщо занадто часто людина хворіє, це свідчить про знижений імунітет. И также я понимаю, что если иммунная система работает в порядке у нас, да, то она может с любым справиться с любым вирусом. Якщо людина все-таки розуміє, що вона останнім часом не вживала антибіотики, не пила тривалий курс антибіотиків, гормонів, інших лікарських препаратів, які можуть нашкодити імунній системі, то в такому разі вона може розраховувати на сильний імунітет, якщо вона веде здоровий спосіб життя, якщо вона висипається, не нервується, якщо достатньо вживає вітамінів, мінералів, раціон збалансований по основним харчовим інгредієнтам і веде рухливий спосіб життя, фізичне навантаження достатнє, позитивні емоції, то в такому разі вона може розраховувати на те, що імунна система справиться із будь-якою інфекцією. Тому що я хочу сказати, що наша імунна система веде боротьбу не тільки тоді, коли ми лежимо в ліжку з високою температурою, вона веде щоденно
смертельну боротьбу за наше життя кожний день. Навіть коли ми нічого не відчуваємо, воно стоїть як щит насторожі. Ці клітиночки, вони кожного дня потребують все необхідне, як постачання продовольства в армії. Якщо ми не будемо годувати наших солдатів, то вони не зможуть захищати наші кордони. Так само і наші клітини, якщо вони не отримують достатньої кількості всі вітаміни, мінерали, основні амінокислоти, фітонутрієнти, то вони просто ослабнуть і вони не дадуть ніякої нормальної зворотньої такої відповіді в захисті від вірусів, бактерій, грибків і інших мікроорганізмів, в тому числі від коронавірусної інфекції. Тому нам надзвичайно важливо забезпечити постійне регулярне надходження всіх корисних необхідних вітамінів, мінералів. І це нам легко вдасться із продукції компанії Choice. Ми сьогодні про це будемо з вами детальніше говорити. Вот как раз мы и переходим к этому вопросу, вот какие в первую очередь нам необходимы витамины для укрепления, витамины и минералы для укрепления иммунной системы, ну и также для профилактики COVID-19. В першу чергу, мабуть, це вже звучить з багатьох ефірів, з багатьох екранів. Ви всі, мабуть, чули і про цинк, і про вітамін С, про вітамін Д, і про інші вітаміни, мінерали, які мають надходити в наш організм. І справді, наукові дані свідчать про те, що без вітаміна А, Е, С, цинка, селена, без вітаміна Д, омеги і вітамінів групи В, інших амінокислот, організм просто не здатний відбити атаки вірусу. І тому у нас дуже широкий арсенал, те, що ми можемо вживати для того, щоб забезпечити надходження саме цих вітамінів і мінералів, які потрібні нам цього дня. Найпершу чергу хочу порекомендувати на постійній основі зараз цей фітокомплекс антиоксидантний Free Life, який дуже вдало скомбінований по його вмісту. Тут є всі основні вітаміни і мінерали, які вкрай необхідні нашій імунній системі. І до того ж, вони скомбіновані і поєднані таким чином, що вони синергують, тобто підсилюють дію один одного. Це бета-каротин, який переходить в вітамін А, вітамін С, вітамін Е, цинк, селен і біофлавоноїди із екстракту шрота виноградного. Саме вітамін С підсилює взаємну дію вітаміна А, Е, цинка. І разом, навіть в невеликих дозах, вони дуже ефективно діють і дозволяють імунним клітинам виробляти і антитіла, і проліферація, це тобто утворення нових імунних клітин відбувається на належному рівні. Тому що при коронавірусній інфекції спостерігається зменшення клітин, лейкоцитів, імунних клітин. Іде дуже велике навантаження на імунну систему, імунітет не встигає виробляти нові. І оці вітаміни допомагають виробляти все нові і нові клітини в достатній кількості. І щоб антитіла вироблялися, і щоб тимус, оця от залоза наша імунна, вона теж виробляла антитіла. І те клітини, те кілери могли вбивати ці віруси. Також ці вітаміни, особливо вітамін С, і інші антиоксидантні вітаміни, вони гасять оцей цитокіновий шторм, який характерний для коронавірусної інфекції. І саме поєднання можна призупинити оцей цитокіновий шторм. А цитокіновий шторм призводить до враження запального всього організму, коли вражається буквально кожна клітиночка нашого тіла людини, яка хворіє на коронавірусну інфекцію. Причому 19% людей, вони схильні до цього цитокінного шторму. І це так само, як алергія. В когось є, в когось немає. То у цих людей, у них от така от схильність до цитокінового шторму. Антиоксидантний комплекс, він допомагає гасити оці вільні радикали, оці всі дуже активні форми кисню, які утворюються в процесі атаки вірусу. І антиоксиданти, вони допомагають відновити клітинні мембрани, відновити ендотелій капілярів. Тому що вірус, він дуже тропний до ендотелію капілярів. І коли втрачається цілісність цього ендотелія, виникають мікротромби.
А мікротромби потім призводять до підвищеного тромбоутворення при коронавірусній інфекції, це його характерна риса. І тоді виникають і інсульти, і інфаркти, і тромбоемболії, що призводить до смертності, до різних тяжких ускладнень і наслідків. Тому ці вітаміни потрібні і для судин, для цілісності, для ендотелію, для швидкого відновлення регенерації і зменшення тромбоутворення, а також для захисту альвеоцитів другого порядку, другого типу. Це альвеоцити, це клітинки, які вистилають альвеоли в наших легенях і виробляють сурфактант, таку захисну плівку, яка допомагає легеням, цим пухирцям легеневим, здійснювати газообмін. Вони можуть тримати форму. І от саме коли вірус вражає ці альвеоцити другого типу, то тоді розвивається і запускаються інші механізми, розвивається набрік легень. Кисень не поступає в кров. І антиоксидантний комплекс, він допомагає захистити ці альвеоли від враження вірусом. До того ж, нам не потрібно чекати, поки вірус він досягне наших легенів. Перші 6-7 днів він перебуває в верхніх дихальних шляхах. В першу чергу він потрапляє на слизову оболонку носа, ротоглотки. І от якщо наш бар'єр, він достатньо ефективний, достатньо сильний, то організм просто не дасть розповсюджуватися далі цьому вірусу. І ці вітаміни, вітамін С в тому числі, допомагає регенерації слизової і створювати надійний бар'єр, щоб вірус не міг пройти в кров і не виникла вірусемія, і не пішов вірус далі в легені, і не виникло тяжкі оці всі ускладнення і перебіг тяжкій коронавірусної інфекції. Тому інкубаційний період в основному протікає в середньому 6 днів. І більшість людей, що відчуває цей період? Ну, може невеликий нежить, там незначне закладення носа, може бути несильний біль в горлі, може бути, якщо вже з'явився кашель на 8-9 день, це вже нехороша прогностична, нехороша ознака, і тут вже треба насторожитися, звернутися вчасно до лікаря, контролювати і оксигенацію крові, тобто сатурацію, насичення киснем. Якщо менше 93, то, ви знаєте, треба обов'язково вже їхати в лікарню на госпіталізацію, тому що там вже допоможе тільки кисень і інші ті всі призначення, які вам буде давати лікар. І ніякому разі не варто ці всі рекомендації не дотримуватися, тому що дехто там або не хоче вживати антибіотики при наявній пневмонії легенів, а вони необхідні, тому що вірус, він дає дорогу і бактеріям. Приєднується до того, що вражає вірус легені, приєднується ще бактеріальна флора і грибкова флора. Тобто відкриваються двері, хоч там було до того все стерильно, вірус просто зламує ці захисні бар'єри, і бактерії викликають разом асоційовані такі от пневмонії, вірусно-бактеріальні. Тому хоч антибіотики і не діють на віруси, але вони не дають розмножуватися цим бактеріям, які також приєдналися до цього процесу запального. Тому всі рекомендації виконуйте. Ми вам даємо сьогодні, в першу чергу, рекомендації для легкого перебігу і для того, щоб попередити зараження і попередити перехід у важкі форми. І для нам для цього будуть потрібні і фрілайф антиоксидантний комплекс, і омега обов'язково, навіть вона входить в протоколи лікування навіть важких форм, тому що омега-3, вона потрібна для того, щоб захистити і мембрани клітин від руйнування, і ендотелій, і імунні клітини. Я б радила по 2 капсули 2-3 рази на день під час їжі. Це обов'язково. Сюди входить також, крім омеги-3, яка надійно захищає наші клітини від руйнування, від вільних радикалів, також входить і вітамін D3 в риб'ячому жирі. А як відомо, від рівня вітаміну D3 залежить також і відповідь наших імунних клітин. І це останнім часом доведено. Але для того, щоб реально розрахувати, яка доза вам потрібна, вам обов'язково треба здати аналіз 25-гідроксихолікальциферол, вітамін D3 в крові, який рівень. І тільки тоді ви зможете підібрати адекватну дозу. Ну, тут у нас живий риб'ячий жир, який містить ефективний вітамін D3. Також вітамін D3 у нас є в біолайні. Дозировка вітаміна D3 в нашій омегі, вона достатньо, якщо ми
мы пьем ее в профилактических целях, то достаточная доза для того, чтобы не делать дополнительный анализ, для того, чтобы не проверять, там, допустим, уровень витамина D, просто можно принимать на постоянной основе, особенно в такие периоды эпидемий. И самое про це я теж хотіла наголосити. Не забувайте про цей важливий імуномодулюючий вітамін, який підсилює дію імунних клітин і якби допомагає клітинам активніше боротися з вірусами і бактеріями. Так, і дуже важливо, да, наскільки я розуміла, щоб теж вітаміни, які ми приймаємо, вони усваювалися в організмі. Да, до речі, у нас вітаміни всі тут натуральні, крім вітаміна С, але вітамін С тут підсилений біофлавоноїдами. І це теж дуже важливий має такий момент, тому що синтетичні вітаміни, вони викликають алергізацію, вони погано засвоюються і викликають побічні дії. Натуральні вітаміни, вони якраз дадуть підтримку нашому здоров'ю. Дуже важливо, щоб у нас працював добре кишечник, шлунок, шлунково-кишковий тракт, тому що можна приймати багато чого корисного, а воно не буде засвоюватися, не буде ефекту. І за рахунок пророщених зерен, які містять ферменти, ці всі компоненти цінні мають можливість засвоюватися. До того ж, пророщені зерна містять мінерали, амінокислоти, які створюють такі от необхідні зв'язки для того, щоб бути проводником цих всіх вітамінів і мінералів до кожної клітиночки. І саме завдяки цьому фітокомплекси компанії Choice, вони ефективні з самого початку, з самого першого дня вони дуже ефективно працюють для нашого здоров'я, для підтримки нашого імунітету. Ми з вами в попередньому ефірі говорили про важливість лімфатичної системи, яка теж є і частиною імунної системи, чистоти. І наші фітокомплекси, вони одночасно і очищують від токсинів. А ви знаєте, що під час запального процесу, який характерний для коронавірусної інфекції, утворюється дуже багато токсинів. І важливо це все швидко вивести, щоб лімфатична система очищувалася від цих всіх токсинів. Тоді ефективніше працюють імунні клітини. І нам цьому допоможуть інші фітокомплекси, і сорбенти, хітозан, макросорб, який буде виводити ці всі токсини, ці всі шлаки, ці всі вільні радикали, які утворюються, все те непотрібне, рештки вірусів. Ви знаєте, що оцей вірус, коронавірус, він тропний до ендотелія, він тропний до кишкового тракту, шлунково-кишкового тракту, тому можуть бути симптоми починатися із диспептичних явищ, тобто нудота, там поганий апетит, зниження, дискомфорт в шлунку, в кишечнику, діарея, понос. Тобто це все вказує на те, що вірус він може вражати не тільки легені, не тільки дихальну систему, а й шлунково-кишковий тракт. Тому нам важливо і ті фітокомплекси, які мають і противірусну дію, і також покращують роботу саме кишечника і печінки. А ви знаєте, що і печінка, вона бере участь і в синтезі антитіл, імуноглобулінів, гормонів. Тому якщо ви наш постійний користувач продукції компанії Choice, то і ваша печінка, і ваш кишечник буде працювати на високому рівні. А пророщені зерна допоможуть елімінувати ці віруси, той самий макросорб, хітозан, очистить кишечник і підвищить місцевий імунітет в кишечнику, щоб ці віруси вони не призводили до руйнування тканин. Також тропний цей вірус і до сечововідної системи, до нирок, до серцево-судинної системи, до ендотелію, вражає ендотелій судин. Тому нам потрібні будуть під рукою фитокомплексы, которые поддерживают работу сердца. А вот просто есть такие моменты, когда действительно там эндокринная система, да, вот ожирение, вот что тогда вообще, какая профилактика? Потому что это самый часто задаваемый вопрос у нас на сегодняшний день. Ну, ожирение, метаболический синдром, он вказывает уже на то, что есть проблемы и с печенкой тоже. Потому что, если есть ожирение, там уже есть стеатоз печенки. Из-за этого снижается иммунитет. Сильно знижується імунітет і рівень гормону D, тому що при ожирінні він теж дуже низький, а це фактор ризику. Тому що ми можемо порадити в цьому відношенні? Ми маємо порадити наш ліфсейф обов'язково для печінки, овочева норма, яка нормалізує роботу підшлункової залози і також підтримує імунну систему дуже потужно. Тобто це, в принципі, і профілактика, і, в принципі, во время лечения чоловік також може це приймати. Ну так, ну звичайно, краще період профілактики цим займатися. Зелена формула, овочева норма,
ліфсейф, це те, що покращить роботу печінки. Імунна зелена формула, вона впливає на ендокринну систему, на покращення, підсилення обмінних процесів. І взагалі хітозан той самий, макросорб, він допомагає виводити токсини і шлаки, очищувати лімфу, і таким чином теж прискорюється метаболізм. І проблеми ожиріння, вони якби починають зменшуватися, да, ці прояви. Тому нам що потрібно? Підтримувати імунну систему всім тим, що у нас доступно на цей момент. І продукти «Добра їжа», які нормалізують обмінні процеси і піднімають імунітет, і покращують роботу печінки, підшлункової, всього шлунково-кишкового тракту. От. І ці всі фітокомплекси в тих схемах, які ми вказали. Цукровий діабет теж як фактор ризику. Тому для таких пацієнтів важливо тримати цукор в нормі. Тому ефектив для них дуже буде актуальний, норм. Хітозан, який нормалізує рівень цукру в крові. І хочу сказати про те, що все-таки важливо, які харчі ми вживаємо, тому що навіть те саме тістечко або шматок торту зменшує активність лейкоцитів, фагоцитарну активність, коли вони можуть проковтнути бактерії, віруси, в тому числі. На 4 години зменшується активність цих імунних клітин на 50% при вживанні солодощів, цукру, трансжирів. Тому я всіх закликаю, звичайно, дотримуватися здорового раціону, збалансованого харчування. И, конечно, такой момент, как стресс, да, это тоже не последняя роль играет для нашего организма, потому что, исходя из того, да, что если мы можем правильно питаться, мы можем ходить в тренажерный зал, но если вы все это делаете, исходя из того, что «О, мама мия, только бы не заболеть», и это страх, ну, поверьте, ничего хорошего не будет, даже от вашего правильного образа жизни. Вот, поэтому здесь тот момент, когда мы действительно тоже должны бороться со стрессом правильно, да, потому что, поскольку любой стресс, да, любой какой-то страх, а это страх, он вызывает разные неправильные действия, да, и плюс одно неправильное действие влечет за собой следующее неправильное действие, это такой, знаете, замкнутый круг. Вот, его надо размыкать, если с чем-то вы не справляетесь, то однозначно, да, нужно принимать все-таки фитокомплексы, которые способствуют тому, способствуют выхода из стресса, то есть немножко все-таки нас успокаивают и также меняют наш гормональный фон, и Олеся Витальевна об этом, что лучше тогда принимать, если вот человек все-таки находится в постоянном стрессе, там боїться, думає. Як відомо, стрес, він викликає надмірне вироблення кортизолу. Це гормон стресу. І цей саме гормон стресу, кортизол, він значно пригнічує імунну систему. І доведено, що люди, які постійно переживають в тривозі, в невпевненому стані, вони в стресі перебувають, у них імунна система настільки слабна, що вони в два рази частіше хворіють. І триваліші ці протікання з ускладненнями, тобто ці всі негативні думки, переживання, вони значно пригнічують роботу імунної системи. Тому нам необхідно, звичайно, боротися з цими стресами, розвивати стресостійкість, позитивний погляд на оточуючі, радуватися, насолоджуватися кожним днем нашого життя. Я закликаю вас зберігати спокій, мир в серці в першу чергу. Допоможе також нам для того, щоб ми не нервувались занадто, щоб добре висипались, тому що, як відомо, для імунітету важливо і достатній сон, не менше 7-8 годин на добу. Щоб для того, щоб відновилися сили, вироблялися достатні кількості тих клітин, кілери, які вбивають віруси, то для цього нам буде необхідний, знадобиться, буде в пригоді фітокомплекс антистресовий баланс, який одночасно і знімає надмірну тривожність у людей, допомагає справитися з стресами, які щодня можуть все-таки в нас відбуватися, допомагає спокійніше реагувати на все, добре засинати, міцно спати, пробуджуватися бадьорими. Це фітокомплекс «Баланс». І тут так підібрані компоненти, трави, які не тормозять нервову систему, навпаки, допомагають сконцентруватися і в той же час заспокоюють нервову систему. Тому з балансом набагато легше тримати свої нерви в порядку, і імунітет таким чином буде набагато сильніший в нас. Також для того, щоб підтримати наш внутрішній спокій, нам допоможе і зелена формула, яка одночасно дає і бадьорість,
вміст брому і інших мінералів, заспокоює нервову систему. І на фоні вашої такої бурної зовнішньої активності всередині у вас буде мир і спокій. До того ж, зелена формула, вона містить ті компоненти, які мають противірусну активність. Та сама хлорела доведена вченими, що вона дозволяє захистити організм від вірусів, застуди, грипу. І я думаю, що і коронавірус також, тому що у них механізми дії приблизно однакові. Їм важливо пробити захисний бар'єр людського організму, а якщо у нас буде достатньо поступати всіх необхідних мінералів, вітамінів, амінокислот, це просто концентрат, концентрат всього необхідного для нашого організму, то ця броня буде надійна. Я б радила період профілактики і після одужання зелену формулу. Ми вживаємо в дозі від 1 до 3 чайних ложок. І ще хочу сказати про те, що людям, яких є серцево-судинні захворювання, а таких, мабуть, зараз дуже багато, бо це хвороба цивілізації, дуже поширена і основна причина смертності. Високий тиск зараз у багатьох українців, навіть тих, що навіть не підозрюють про це, то нам важливо і підтримувати здоров'я саме серця і судин. Тим більше коронавірус, він дуже тропний, тобто він дуже активно руйнує саме судини, ендотелі. І він тропний до ангіотензин, утворюючого ферменту другого типу. Це призводить до підняття тиску. Концентрується цей ангіотензин фермент, перетворюючи в крові в високих концентраціях, це веде до спазму судин, до головних болей і до підвищеного тиску. І нам важливо в цей момент приймати ті фітокомплекси, які допоможуть захистити наше серце і нормалізувати тиск. До того ж, цей механізм дії віруса призводить до того, що цей фермент призводить до сильних симптомів запалення. Що в нас протизапальне? Той самий антиоксидантний комплекс має протизапальну дію, омега має протизапальну дію, таку от саму сильно потужну. Зелена формула протизапальну дію, хітозан і гермицид. Тобто імунна формула я б дуже рекомендувала для тих, хто зараз себе відчуває, що у них імунна система послаблена на фоні якихось або перенесених захворювань, або вживання ліків, препаратів. Тому імунну формулу можна навіть з профілактичною ціллю таким людям з послабленим імунітетом зараз приймати по капсулі 2 рази на день. А ще таке цікаве питання. Чому діти рідко хворіють? Да? Так, кстати, да. Це, наверное, вопрос номер один. Ну, справа в тому, що цей вірус, коронавірус, він тропний до оцих от рецепторів ангіотензин перетворюючого фермента другого типу. А цих рецепторів, які розміщуються на слизовій, в дихальній системі, в інших, в ендотелії, їх більше у дорослих. У дітей їх дуже мало. І за цього вони або не інфікуються, або безсимптомне протікання. До того, що дітей набагато сильніша імунна система. Діти різними коронавірусами за рік в середньому хворіють 5-7 разів. Тому що не тільки коронавірус цього типу є, є інші. І десь 30% до 50%, 30% максимум. Коронавірусних інфекцій перехворіють дорослі за рік і діти також, навіть не знаючи про це. А от коронавірус COVID-19, він уже, бачите, більш вражає літніх людей з послабленою імунною системою. Таким чином, слава Богу, що діти захищені, що вони не сприйнятливі до нього. Тому можуть бути просто як безсимптомними носіями. Вот, допустим, мы сидим, да, вот с вами в одной комнате. Вот как вообще можно заболеть коронавирусом? Потому что очень много разных мнений, и многие говорят о том, что то сидя просто там в одной комнате, вы не заболеете. Хотя вроде как воздушно-капельный путь, передача. Вот только если ты проходишь там, либо кто-то уже прям явно чихнул, либо ты выпил из чашки. Все абсолютно разное мнение. Говорят, что если ты сидишь рядом с человеком, то, в принципе, заболеть вообще нет шансов. То вот так ли это? На улице практически неможливо заразиться. Это треба, чтобы людина підійшла и плюнула в лице, тоді можна заразитись коронавірусом. І цей коронавірус, він має таку... Інфіцірований чоловік. І особливість цього віруса в тому, що він має таку от оболонку занадто важку. Він важкий, він швидко падає на землю.
От, але на поверхнях може зберігатися. Тому всі рекомендації, які надаються, там мити руки, носити маски, особливо носити маски потрібно для тих, хто хворіє на коронавірус. Але чому нам говорять носити маски? Тому що 40% людей, вони безсимптомні, а вже заразні. Потрібно все-таки дотримуватися цих рекомендацій і носити маски, щоб попередити цієї слюни, яка виділяється під час розмови, кашлю, чхання. Таким чином краще себе берегти. Особливо ті категорії людей, які можуть в важкій формі переносити, їх бажано ізолювати і їм не контактувати, не ходити в людні місця. Це все дуже актуально для них залишається. Свіже повітря – це те, що дозволяє нам зберігати імунну систему в боєздатному стані. До того ж, останній такий от цікавий факт. Для того, щоб ваші імунні клітини були сильні, противірусну дію проявляли, потрібно хоч раз на тиждень 2 години гуляти в лісі, дихати свіжим повітрям. Тобто тоді і лімфа рухається, і фітонциди, які виробляються деревами, хвойними деревами, вони підтримують імунітет. Тому на вулиці ми гуляємо, в парках гуляємо, в лісі гуляємо, активно навантажуємо себе фізичними вправами, тому що навіть 30 хвилин 3 рази на добу збільшує вміст імуноглобуліну А в слюні на 50%, а це захисний бар'єр нашої сльозової оболонки. Тобто це теж те, що нам допоможе зберегти наше здоров'я і захиститись від коронавірусної інфекції. Тому не забувайте про те, що потрібно давати собі фізичні навантаження, аеробні, анаеробні, різні. Регулярно займатися тим, що вам до душі. Хорошо, і давайте тоді підытожимо. Да? Як же відновитися після перенесеного заболівання? Як ефективно відновитися? Після перенесеної ковід-інфекції багато людей, звичайно, якщо вони перенесли середній ступені тяжкості, відчувають підвищену втомлюваність, вражається також нервова ж система, і може бути і депресивні якісь стани, порушення роботи нервової системи, і порушення роботи серцево-судинної системи, задишки, фіброз легенів. Це дуже такий от небезпечний синдром, симптом, який виникає після враження легень. Тому в залежності від тяжкості перебігу різні наслідки. І я хочу сказати, що цей вірус, він вражає буквально, якщо він попадає вже в організм, то він вражає буквально кожен орган, тому що ендотелій, капілярій, він повсюди в нашому організмі. І що нам потрібно робити? Нам знову ж таки потрібно дати можливість організму залатати ті пошкодження, які відбулися під час коронавірусної інфекції. А для того, щоб це залатати ефективно, нам потрібний будівельний матеріал. Це глинки, це пророщені зерна обов'язково, столова ложка 3-4 можна рази на день, кому як до душі. Це житній солод, це зелена формула, яка дає енергію, силу. Це також динаміка, яка допомагає тонізувати організм, відновитися силам. Але, звичайно, з обережністю, у кого схильність до підвищеного тиску, потрібно розуміти, як ваш організм відреагує. З маленьких доз пів капсулки спробувати. Якщо у вас не було підвищеного тиску, можна капсулку. Далі можна фрі лайф для того, щоб імунна система все-таки наша зміцнілася. Можна ли давати фрі лайф дітям і які дозировки? Наші вітакомплекси, звичайно, можна давати дітям фрі лайф в тому числі. І в залежності від віку, від маси тіла, фрі лайф розраховується. Одна капсулка, максимальна доза на 10 кг ваги. Тобто від половини капсули в день до половини 2 рази на день. В залежності від ваги тіла. Одна капсула на 10 кг ваги. І якщо ви приймали антибіотики і інші хімічні препарати, нам потрібно відновити роботу печінки, кишечника, кишкову мікрофлору, тому що 70-80% нашого імунітету – це наш кишечник. В такому разі нам будуть потрібні пребіотики, а пребіотики – це знову ж таки їжа для корисної мікрофлори, це пророщені зерна і інші продукти з нашими пророщеними зернами. Це герміцид, це брейкблок, клінхелп, який виведе ті всі токсичні речовини, які накопилися в організмі. І важливо постійно
якби розуміти, що і під час інфекції нам потрібна ентеросорбція, виведення токсинів, і після того, як ви перенесли інфекцію, нам потрібно почистити лімфу від токсичних речовин, які накопилися в організмі, в лімфатичній системі. Клітхел, макросорб, хітазан, брейкблок, герміцид допоможуть відновити кишкову мікрофлору. Це теж дуже важливо. І, звичайно, якщо в когось були складні такі враження, то імунну формулу можна буде продовжувати для того, щоб підсилити імунну систему, тому що навколо нас не тільки один коронавірус кружляє, дуже багато різних вірусних інфекцій, віруси грипу, риновіруси, які на послаблений організм можуть просто накинутися і буде якась нова хвиля респіраторного захворювання. Для того, щоб не дати можливості вірусам новим атакувати наш організм, нам знову ж таки треба просто зміцнювати, укріпляти свій організм і надавати все необхідне на постійній основі. І в першу чергу позитивний настрій наш і впевненість в тому, що все буде добре. Так? Точно. Віра в лучшее – це якраз і є позитив. Спасибо огромное, Олеся Витальевна. Дякую за увагу. Будьте здорові!